поки мій колега пішов показувати, як там користуватися системою сигналізації, відкриємо, розпакуємо посилочку і подивимося, що нового приїхало. Приїхала прилад на охорону, на сигналізацію. Це у нас буде М-ка. Далі буде це вояка, ми робимо прилад нічного бачення. Ось такі камери ZTY, три штуки. Ось такі от сповіщувач магнітоконтактний, це для гаражних воріт на відкриття. Додаткова антенка для підсилення GSM сигналу. До речі, дуже класна буде клавіатурка, зараз покажу. І ось такі дві камери даху. Це доставляємо до існуючої системи з мікрофоном, і вони будуть монтуватися на ось такі коробки ATIS. Зараз зробимо міні-огляд на клавіатурку Orion від Diras. Називається вона Keypad Punisher Edition. В коробці у нас інструкція і сама клавіатура. Ось такий глянець і такий візерунок на самій клавіатурі. Ну і тут рідко киселичний екран. Ось такі клавіатури вже починає опускати Orion.